У нас із друзями була традиція. Після ефіру ми ходили в бар. Цього тижня його закрили через неприбутковість в умовах карантину. Був ще чудовий паб, де ми любили співати в караоке. Його теж закрили, щоб не працювати у збиток. Окрім того, в мене є з десяток знайомих підприємців у сфері послуг, яким довелося або призупинити свою діяльність, або серйозно зменшити штат, аби втриматися на плаву. Сьогодні говоримо про бізнес в умовах карантинних обмежень, про результати карантину вихідного дня і чи буде куди нам виходити після локдауну. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, новорічний локдаун, карантин вихідного дня і як їх пережити рестораторам та підприємцям. Сьогодні говоримо про це. І наголошую, що наша знімальна група дотримується профілактичних заходів проти COVID-19 і вас закликаємо робити так само. Причому вже зараз, а не тоді, коли почнеться локдаун. Ну, а тепер до обговорень. І розпочну з такого міні-опитування. Як на вашу роботу вплинув карантин вихідного дня? Рома. Как он повлиял? Он никак не повлиял. Просто ты втратив работу. Вот, и это самый главный вариант этого всего. Я остался без работы, я остался без ничего. Я не знаю, что мне делать дальше. И куда пойти, кому отдаться? Вот никто не может мне не подсказать ничего. Государство вроде обещало как-то помочь нам. Ну, пока ни помощи никакой нет, абсолютно ничего. Пришлось съехать со съемной квартиры, пришлось открывать какие-то депозитные линии. Вот. Что делать дальше? Просто без вариантов. Просто без вариантов. Лично я не знаю, что делать. Я не могу пойти работать в другое заведение, потому что там никто не нуждается. Никого не берут на работу. Вы заходите в заведение, вы видите, как люди просто с вещами оттуда выходят. Именно персонал. Я зроблю таку невеличку ремарку, тому що у підводці я говорила саме про бізнес, про власників бізнесу, про підприємців і так далі. Але у сьогоднішню програму я захотіла покликати людей, яких по-різному зачепили карантинні обмеження, і, зокрема, Рома, це професійний бармен. Скажу, що, певно, він готує найкращі коктейлі у Кропивницькому, і при цьому так він залишився без роботи. Продовжуємо далі. Нагадаю, формат міні-опитування. Вікторе, я знаю, що на тебе також вплинув карантинні обмеження, точніше, на твій бізнес. Але при цьому ви ще намагаєтеся триматися на плаву, і навіть трошки такий переїзд або відкриття нового щось було. Ми відкрили нове тільки тому, що у нас все для цього було. І якби все к цьому підводилось, ми надіялися, що все буде хорошо, но пока все нехорошо. Если брать мой бизнес, то приблизительно, наверное, процентов на 35, а может быть даже иногда и на 40 упали кассы. Скорее всего, Фима и мы уйдем в вынужденные каникулы месяца на 3-4. Ну, на 3 точно, а там посмотрим, как дальше будет. Ну, в общем-то, все очень посредственно, на самом деле, сейчас. Все, значит, ресторанного бизнеса практически сейчас нет. Это просто какие-то дергания, выживания и все. Больше нечего сказать. Я добре пам'ятаю, певно, десь у березні ми з тобою зустрічалися у цій студії, і також тоді все було непросто, але я так розумію, що у період літній, коли були такі послаблення, вдалося якимось чином ще надолужити. Ні, було неожиданно хорошо. Ага. Да, мы вышли из карантина, мы тогда сидели, мы не понимали, что будет во время той передачи. Мы не понимали, что делать, как мы будем дальше жить. Мы пережили кое-как этот карантин. Была какая-то подушка, мы ее съели. Вот. Потом как-то вышли из карантина, вот говорю, неожиданно очень хорошо. И продержалось это очень хорошо приблизительно там лето. Угу. И в сентябре уже все начало рушиться. И вот оно рушилось, и дошли мы до того, что люди просто перестали ходить, потому что люди очень боятся. А может быть, экономят. Я вот сижу, я убираю себя как предпринимателя, я сижу себя, вот, у меня есть ремонт, я дома делаю там ремонт, я его остановил, я обещал его закончить на свой день рождения. Не закончил, потому что я понял, что впереди нас ждет локдаун, и
что мы будем делать во время локдауна и куда нужны деньги будут дальше эти полтора месяца. Поэтому я пока все остановил и, угу, и наблюдаю. Это в режимі очікування спостереження. Да, да. Трошки піду не за звичною схемою. І, Варвара, хочу до тебе звернутися, тому що в тебе також є бізнес. Це не заклад, не ресторан, не кав'ярня, це творча студія. Але ви працюєте у торговельному центрі. І, тобто, да, карантин вихідного дня також безпосередньо на вас вплинув. Розкажи, да, будь ласка, як? Звісно, карантин вихідного дня по всем ударил, и по мелкому бизнесу, такому как наш в том числе, и все, кто находится в торговых центрах, по всем ударило очень сильно, потому что основной контингент, который ходит, это люди, которые в будние дни работают с 9 до 6, собственно, как и магазин, а в выходные они приходят за покупками. То есть наша студия позиционирует себя как творческая студия, то есть у нас вы можете там приобрести материалы для творчества, для рукоделия, для детей, для флористики. У нас была очень большая серия мастер-классов разработана, мы их очень много лет вели. С нами работали школы, садики, всякие разные развивающие студии к нам приходили. Сейчас этого всего, естественно, нет. То есть мы прекратили полное сотрудничество. Ну, то есть мастер-классы мы не ведем, соответственно, так как мы переживаем из-за детей, и это, собственно, не разрешается. Даже кто пытается там в мелких группах проводить мастер-классы, наша принципиальная позиция – этого не делать. Все-таки это детки, и ну, мы тоже переживаем, у нас тоже есть семьи. Вот. Соответственно, этот вид бизнеса отпал полностью. Люди, которые хотят даже заниматься тем же творчеством, и если раньше они занимались, они тоже сейчас, вот как и Виктор говорит, в состоянии ожидания. Народ не хочет тратить деньги, естественно, на всякие там бусики, бумажечки, подвесочки и так далее. Они хотят покушать, и дальше что делать, им они тоже не знают. Поэтому, конечно, нам тоже очень тяжело, и такие мелкие, как бы маленькие магазины, которые рассредоточены по торговым центрам, они вынуждены закрыться. То есть и в прошлый карантин нас закрыли за один день, как вы все помните. Мы, ну, просто за день, как смогли, мы там что-то спаковали, что-то закрыли. У нас есть холодильник с живыми цветами, мы их просто выбросили. Ну, то есть просто товар на мусорку ушел. Неизбытковый. Ну, да, да, все вот в таком роде. Соответственно, также мы вышли с карантина, также ориентировались уже там кое-как. Хотя для нас, например, лето, оно вообще не сезон. То есть для нашего вида бизнеса. Нам сезон, вот зима. Если сейчас еще зимой нас закроют, соответственно, дальше как быть, мы не знаем. Еще больше избытковый. Да, да, еще больше. Если, конечно, закроют. Ну, да. Зрозуміло, трохи зупиню, ми поговоримо ще про це. Пані Галино, у вас зовсім інша ситуація. І я вам, власне, дуже вдячна за те, що ви прийшли. Ви, як представник Держпродспоживслужби, безпосередньо на вас також вплинув цей карантин, у вас побільшало функцій. І, ну, давайте краще ви розкажете, що, власне, для вас змінилося з точки зору вашої роботи? Держпродспоживслужба здійснює нагляд, контроль за дотриманням санітарного законодавства, і починаючи з 16 березня поточного року, додалось ще дотримання протиепідемічних заходів суб'єктами господарювання, в тому числі закладами громадського харчування та іншими закладами освіти, продовольча, непродовольча торгівля, ринки, перукарні, салони, всі інші об'єкти, які підпадають, ну, це, хочу сказати, це всі суб'єкти господарювання. Стосовно карантину вихідного дня, хочу зазначити, що Держпродспоживслужба постійно чергує вихідний день. У нас є чергові на кожній адміністративній території. У вихідний день у нас змінився режим роботи, те, що залучались додатково фахівці для перевірки суб'єктів господарювання. Те, що ті, хто мали працювати, право не мали працювати, це безпосередньо були створені робочі групи, куди входила Держпродспоживслужба і органи національної поліції. Вживалися заходи національної поліції, якщо суб'єкти не мали працювати, а вони працювали в карантин вихідного дня. Багато таких випадків було у Кропивницькому? Саме порушень? Ну, по національній поліції я не можу сказати конкретно, які були вжиті, тому що таку статистику я безпосередньо... Давайте не конкретно, ну просто, тобто там, це переважна більшість. Працювали, чи... непродовольча торгівля працювала. Ага. І, знаєте, були такі організовані, якщо дозволено, адресна доставка або торгівля на виніс, хоча і пишуть і юристи, я багато інтернет-видань перечитала, юридичних консультацій, де зазначають, що якщо це організовано один покупець у
торговій залі, це не порушення, будь ласка, приймайте, працюйте, ви нічого не порушите законодавчу базу. Я з цим не згодна, тому що карантин вихідного дня, враховуючи наші показники захворюваності, нашу летальність і неспроможність таке навантаження витримати закладам охорони здоров'я, було передбачено, перш за все, щоб витримати цей період, 3 тижні карантину вихідного дня, хочу зазначити, що вже це обмеження знято і всі ці вихідні мають повноцінно працювати, але ж дотримання всіх протиепідемічних заходів. Скажіть, а ви вважаєте ефективним ось цей карантин? Я розумію, що це запитання, до Кабміну і так далі, але все ж, мені цікавить ваша думка. Я не можу зразу так оцінити, тому що інкубаційний період цього інфекційного захворювання 14 календарних днів. Від моменту, якщо, тим більше хочу зазначити, що фіксувалися порушення, і наразі і зараз вони продовжують фіксуватися, і я вважаю, що така ситуація складається, перш за все, свідомості людей. Ніяких би карантинів не вводилося, якби всі дотримувалися всіх тих, які були прописані спочатку з 16 березня, установчі документи, постанови головного державного санітарного лікаря. Якщо говорять правильно використовувати засоби індивідуального захисту, то їх треба правильно використовувати. Наразі, коли з 21 листопада поточного року введений законопроект, де Держпродспоживслужба має притягувати до адміністративної відповідальності осіб за невикористання засобів індивідуального захисту. Це респіратор, медичний маски. Я перепрошую, я розумію, що я хочу звернути на те, що зараз люди почали правильно використовувати, навіть заходячи до громадського транспорту. Виконують. Уже не така ситуація, коли зустрічає, коли цього не було законопроекту. Ну, я ж користуюсь громадським транспортом, кожен день я ним їжу. Я вам як в магазині, у нас теж. У мене обості починається робити. Носять маски. Другое діло, як їх носять? Ну, і як я їх носять? Я говорю за громадський транспорт. Я добре, там, добре, дивіться. Тут зрозуміло, що вибірку ми не можемо тут робити, тому що у кожного своя середа обітання, і, можливо, те, що бачу я на вулицях, не співпадає із вашою статистикою. На вулицях не повинні використовувати засоби захисту. Я бачила фото журналіста, який виставив, вибачте мене, просто вулицю і показує, як носять маски. Тут взагалі відсутня передбачення про громадська магазини, споруда, будівля і громадський транспорт. І так далі. Але добре, менше з тим. Про наслідки цього карантину вихідного дня ми і тут говоримо. Хочу запитати вас, як підприємців, як представників власне цієї сфери послуг, як ви оцінюєте? Тому що влада розходиться в оцінці ефективності. Чому? Нічого сказати, беззмістовно. Ні, чекайте. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов підкреслив, що бажаного результату не досягнуто. І приблизно у цей же період прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що карантин вихідного дня дав позитивні результати. Да. Да. Що, як ви вважаєте? Абсолютно непонятний карантин. Для мене, я не дуже розумію логіку, чому в супермаркет можна заходити мільйонам чоловік, стоять на касі без соблюдення дистанції, а, наприклад, в кофейню не можна зайти одному чоловіку в маскі, де його зустрічає чоловік в маскі, де перед ним защитний екран, отримує з собою продукт, де кожен там час або 2 часа обрабатывается ручка, моется пол, поверхность, и все это делается. И туда заходить нельзя. Или в такой же магазин, скажем, мебельный. Вот у меня мебельный магазин. Вот туда мы не имеем права работать. У нас 400 квадратных метров. Нельзя заходить в мебельный магазин. Ну, кто-то может объяснить, почему? Почему в 400 квадратов может зайти один человек и сделать какую-то покупку? При этом в АТБ и в других магазинах 1 000 000 000 человек, и все гуд. Как это объяснить вообще? Точно такое же, да, я поддержу абсолютно Виктора, можно я скажу со своей точки зрения. У нас торговый центр, ну, будем говорить так, не на красной линии, то есть мы в Лесовой Письме находимся, как бы так, за углом, и в выходные дни у нас заходит в магазин, ну, может быть, в одно время 2 человека максимум, и это на 70 квадратах, да, у нас не 400, но 70 квадратных метров, и они, ну, точно не пересекаются, то есть то же самое, мы соблюдаем все меры, у нас моется пол, все обрабатывается, продавец находится в маске, в перчатках, абсолютно все мы соблюдаем. И точно так же к нам человек не может зайти в выходной день, не может ничего купить, тем не менее он идет, я не знаю, в
ну, я не буду делать рекламу другим магазинам, да, он идет, толпится, без соблюдения дистанции, и человеку все равно надо в выходной, например, куда-то сходить, или у кого-то там ремонт, или кому-то нужно подарок купить срочно. Возьмем рынок. Возьмем рынок. Да, на рынок. Единственное время, когда может на рынке кто-то что-то продать, это выходной день. Они находятся на улице. То есть на улице без маски ходить можно, на рынок приходить в маске в этот момент нельзя. Я хочу продовжити цей перелік, можливо, дещо наївних запитань, можливо, дещо риторичних. Пані Галино, ще раз хочу акцентувати на тому, що це ні в якому разі не якась там претензія до вас особисто. Ні, просто ви розумію. Представниця структури. Так. Вона ж може перебивати? Ти ж сказала, можна в самому початку перебивати. От я тебе скажу, що наша Держпродспоживслужба, это невероятно, это я сейчас не подмазываюсь, невероятно лояльная по сравнению с другими городами, лояльно они относятся к... Я имею в виду, что нет вот такого жесткого там закрытия какого-то. От ми зараз ще про Или це поговоримо. Я такой порядочный просто? Дивіться, я просто на чому хочу заакцентувати, тому що ми часто запрошуємо представників державних органів нас на програму, і дуже часто вони відмовляються приходити. Тут я завжди акцентую на тому, що ми тут збираємося, аби зрозуміти, що просто і що не просто у проблематиці, з якою ми стикаємося. Тому що з точки зору умовно підприємців, все просто, можна все дозволити. З точки зору людей, все просто, можна не носити маску, тому що вона ж начебто не захищає. Це міф, друзі. Так от, маску потрібно носити. Так от, стосовно цього переліку запитань, просто поясніть нам, оскільки ви ж керуєтеся конкретним інструктажем, ви розумієте ось ці обмеження, ви розумієте їх природу, чому саме так. Мені, як споживачу, також не зрозуміло, чому, умовно кажучи, ресторани і кав'ярні, де значно легше зберегти дистанцію, значно легше знайти дезінфектор і продезінфікувати руки, поверхні і так далі, де ти можеш конкретно відслідкувати, наскільки навколо тебе люди дотримуються цих профілактичних заходів, носять маски і так далі. І окрім того, зазвичай люди ж приходять із, ну не знаю, з рідними, з близькими, з друзями. Тобто це не те скупчення людей, яке, до прикладу, у тих самих продуктових ми спостерігаємо. Так от, чому саме ось ця сфера... Був прийнятий карантин вихідного дня... Я, на жаль, не можу відповісти на питання, чому саме і такий захід, карантин вихідного дня, було прийнято Кабінетом міністрів. Ні, чому внесення? Обмеження саме цих закладів? А обмеження взагалі, я хочу зазначити, що в порівнянні навіть вересень, візьмемо жовтень, листопад, місяць, і по кількості виявлених порушень. У нас якщо 32% це був вересень приблизно, то в листопаді вже 12% порушень реєструвалось, це я беру всі заклади взагалі, в тому числі громадське, продовольче, непродовольче, торгівлю, ринки. Те, що... Вважаю, що не ті, я не кажу, ви кажете, що лояльна Держпродспоживслужба. Ви просто дотримувалися протиепідемічних і дотримуєтесь протиепідемічних заходів. На жаль, не всі такі. В атаки, чесно говоря, сразу. Ми чітко, як нам заходять, ми говоримо, от все. Я вас пам'ятаю на Агроекспо, коли ви мені говорили, що засіб захисту все ж не підходить. Дай нам поцілуватися, що ти. Тому... Ні, ви просто приймали участь, а я здійснювала там моніторингові обстеження з дотримання протиепідемічних заходів. Я хочу зазначити, що, на жаль, що не всі дотримуються цих заходів, і тому от приймаються урядом такі міри, тому що щоденно подається звітність, скільки проведено обстежень, скільки виявлено порушень, на яких об'єктах. І от, мабуть, громадське харчування доволі таки часто не дотримується. Говорять, а для чого мені проводити дезінфекцію, для чого я повинен стояти в маскі, чому я повинен використовувати перчатки, я тут обробляю все. З перчатками я согласен. Я не розумію, зачем треба використовувати перчатки. Вот мы не используем перчатки, потому что руки моются часто, а в перчатках не моются. Вы хотите, чтобы Держпродспоживслужба... Да, приходите, мы рады вас будем встречать. Есть постановление, где не надо использовать перчатки уже. Отменили это еще летом, по-моему. Я уже знаю, яким буде наступне запитання, але давайте ви договорите. Тому от були прийняті такі, я ж не, вибачте, не в комісії, державній комісії ТЕБ-ТНС, щоб чому саме були прийняті карантин вихідного дня. Беруться досвід, світовий досвід, говорять, що радяться з іншими фахівцями інших країн, як там запроваджено, що тільки якщо це, наприклад, інші країни сказали, наприклад, там Швеція, дотримуватись, то вони, подивіться, який в них рівень захворювань, там всі дотримуються. А нашим, я вважаю, що тут винні не підприємці, це після вже
самих людей. Безпосередньо на свідомість кожного я бачаю тільки в цьому. Я просто намагаюся зрозуміти логіку, чому саме ресторани і кав'ярні. Ну, не тільки ж. Ну, я торгове центри, торгові центри, розважальні всі. Що в даному випадку я маю на увазі? Торгові центри також, зокрема. Але одна справа, коли мова йде про торгівельні розважальні центри з величезною площею, де, умовно кажучи, можна триматися дистанції, то я, власне, до цього також апелюю. Щоб не проводилося різних святкувань. Те, що дозвілля заборонено зараз, ми знаємо і так, але ж все одно хочеться відзначити якісь ювілеї, весілля, все одно орендувати заклади громадського харчування в будь-якому випадку це проводили похідні. Тому от, щоб скупчення людей, саме ви кажете, одна сім'я. Ну і що, що одна сім'я? Збереться одна сім'я і буде... Мені кажеться, вона собереться, що в кафе, направлено... що вдома, ну, без разницы, вона просто буде випадку, на кухні. Я у даному випадку не відстоюю або конкретно ресторани, або конкретно кав'ярні, або конкретно там творчі студії. Я говорю про те, що у такому форматі значно легше дотримувати соціальної дистанції і інших профілактичних заходів, аніж, скажімо, там у тому ж громадському транспорті. Але, ви хочете заборонити громадський транспорт? Я не апелюю, я намагаюся зрозуміти логіку. Я хочу ще один блок обговорити стосовно самого процесу контролю. І, Рома, хотіла б з тобою поговорити, тому що цікаво, як це відбувається зсередини. Ну, тобто, ви ж пропрацювали кілька карантинів вихідного дня. Ви, ну, і взагалі ось цей період, коли він такий був напівкарантинний, не знаю, як ще пояснити. Не до карантин. Ну, щось типу того, да. Як це відбувається зсередини? Тобто, до вас приходять з перевіркою, і що перевіряють? Що, на які питання вам доводиться відповідати? Я застав перевірку, мабуть, два рази. Один раз вона була не сильно удачною. Там просто прийшли, сфотографували. Для кого? А? Для кого? Ну, просто. Ну, мені навіть було, по суті діла, самому цікаво, як це буде проісходити. Показали документи, посмотрели, що все добре, все нормально. Вторая перевірка, вона вже була більш така насичена. Приходили уже, и сама проверка на видео снимала. Просили предоставить все, что у нас есть. Изначальные документы, помимо этого всего, дезинфекторы, где они стоят, как они стоят, почему они стоят. Наличие масок, перчатки. И на то время еще даже была одноразовая посуда. Просили показать одноразовую посуду, с которой мы работаем. У нас это все, конечно, было. Мы были, да, не было. Да, самыми прекрасными, потому что на центральной улице я не думаю, что кто-то работал вообще. Когда первый карантин закончился, все выходили. Все должны были работать с одноразовой посудой. Это некрасиво, это не эстетично, это ужасно. Але человек ты, даже когда видит... Сейчас эта вимога залишається, если нет посудомийной машины. 32-га постанова головного державного санітарного. У нас это было, но все равно. Но все равно. Мы беспокоились о наших гостях, и мы выносили блюда все на одноразовой посуде, одноразовой вилке, и все. Все было. Дотримувалося. И на кухню заходить. Но почему-то закрылись. То есть начали закрываться именно мы. Все. Співчуваю, Варвара. Хотіла ще поцікавитися, чи відбуваються у вас такі перевірки і що перевіряють? Не так просто проходить, як в ресторанах, наприклад, тому що все-таки к ресторанам і к питанню більше требований. У нас, звісно ж, перевіряється наличие масок, антисептиків, перчаток і для клієнтів в тому числі. Тобто це обов'язково повинно бути, і це не просто в торговом центрі приходить, а в кожному відділі. То есть это обязательно наличие антисептика на видном месте, перчаточки для клиентов. И я вам скажу, что люди пользуются, и сознательность людей все-таки растет. Если изначально нам приходилось говорить, человек заходил в магазин, мы говорили, оденьте, пожалуйста, маску, то сейчас уже действительно эти нарушения в меньшей степени, нам не приходится каждый раз извините, пожалуйста, оденьте маску. То есть мы уже этого не просим, люди действительно заходят в масках, и если даже у человека нет маски, он заходит и говорит, а у вас есть маски? Да, конечно, мы можем предоставить одноразовую маску, она запечатанная для человека. То есть, ну,
Конечно, проверки есть, они всех контролируют, ну, контроль идет, но обычно это все соблюдается, проблем с этим у нас не возникало. Просто чимало нарікань спостерігається там у тих самих соціальних мережах, не зовсім коректно висловилися. Раніше було чимало нарікань щодо роботи, ну, санстанції, санслужби, як вона раніше називалася. Саме у контексті того, що це найбільш незручний фактор. Не і, власне, коли вводилися ось ці міри, знову ж таки, карантинні, вихідного дня і так далі, то було дуже багато нарікань, не нарікань, а всі боялися, що це буде, знову ж таки, фактор тиску. Але, наскільки я розумію, то все було окей, і ви в чудових стосунках. Я поэтому сказав про наш город, потому что є же, ми ж общаємося з другими. Це ви просто не запросили тих, хто не дотримується протиепідемічних заходів. Ну, може тоді бути. Б сказали, ой, от я нічого не зробив, не забезпечив дезінфектантами, антисептиками, не забезпечив персонал засобами захисту, і на мене склали протокол. Да, наверно, просто потому, что мы все... Ви просто зібрали все... всіх тих, які розуміють відповідальність, ті, які організували дотримання всіх протиепідемічних заходів. Хто сказав, що ми же не сложно соблюсти ці правила. Ні, это там, все настолько просто. Я з вами погоджуюсь. Тоді завершу блок саме цих карантину-вихідного дня, тому що і локдаун також вже зрозуміло, що він буде. Питання лише, коли він розпочнеться і коли завершиться, і наскільки, ну, наскільки жорсткими будуть умови. Стосовно карантину вихідного дня і, власне, його наслідків. Зрозуміло, що все важко, ви вже про це сказали, але ось якщо деталізувати, в чому біль? Ну, тобто, мінус 2 дні, але 5 ще ж залишається для роботи. Мені мої знайомі ресторатори казали, що це мінус 40% прибутку. Ну, чи справді це так? Как би, да, якщо не більше. Саме через те, що попит найбільший саме на вихідні приходить. Ну, звісно, ну, люди начинают идти, по крайней мере, идут в нашем городе, они начинают идти, условно говоря, ближе к обеду уже есть у тебя гости. Угу. Ну, в обычные дни мы там наблюдаем какой-то ланч, может быть, бизнес, а потом все исчезает и где-то к вечеру. А вихідні дні все-таки движення, всі приходять, отдихають сім'ями, як-то вот так. Я бачу у мережі, що є якісь такі ініціативи підтримати улюблені заклади і так далі, більше замовляти якоїсь доставки, до прикладу, в улюблених кав'ярнях, ресторанах і так далі, або у будні дні бути більш активними. До речі, це можна було б спробувати реалізувати в контексті творчих студій. Тобто просто збільшити попит у той часовий проміжок, коли це дозволено. Це не працює в пропаганді? А, давайте це зробимо, давайте, всі там. Можна? Всі там, давайте, і далі в Інстаграм. Пішов далі. Тобто ніхто нічого не робить. Можна я відмічу? Просто дійсно можна. Ми також спілкуємося зі своїми клієнтами, у нас є соцсети, з яких ми постійно ведемо спілкування з клієнтами. І дійсно ми призиваємо людей прийти і зробити ці покупки. Це, ну, не їда, дійсно її не можна з'їсти. Там її можна купити зарані і положити, і зробити той же там подарок своїми руками або щось таке потім. Но очень большой фактор – это то, что люди тоже работают. Mm-hmm. Дети в школах. Если не в школах, то на онлайн-обучении. Сидят дома. Они не могут просто прийти, например, в там, у нас бывает такое, в 6 вечера звонят и говорят, а вы еще открыты, мы вас ждем. То есть и такие моменты бывают. Люди просто физически не могут прийти в субботу и в воскресенье. Точно так же, как и я, например, теперь не могу, вот у меня ребенок учится, я не могу пойти в магазин и купить ему новые брюки или новую рубашку. То есть этот магазин закрыт, а, соответственно, я уже ничего не сделаю. Я куплю ее где-то в интернете, закажу, она мне придет домой, а магазин наш в городе потеряет эту прибыль. Соответственно, также и наш бизнес теряет прибыль. Возможно, это не 40%, как в кафе и ресторанах, это чуть меньше, но это тоже убыток, и он существенно сказывается на любом бизнесе, какой бы он ни был, большой или маленький. Рома, ще тобі дам слово з цього приводу, тому що, от, наприклад, знаю, що п'ятниця, наприклад, яка також могла б бути активною для закладів, вона вас не врятувала. Тобто, у мене друга інформація в плані того, що як тільки почали говорити о тому, що буде карантин вихідного дня, мені кажеться, їхня ціль була просто запугати вообще сам народ. Тобто, так як локдаун ніхто не вводив, просто зробили ремарку о тому, що буде карантин вихідного дня, так как в стране все плохо, в мире все плохо. Нужно что-то делать, какие-то решения принимать. Как только это решение было принято, или, скажем так, совет вам, то есть, ну, никаких бумаг, ничего особо не было.
Почему же? Ну почему? Все было, просто люди на самом деле перестали идти. Просто в выходной день. Во-первых, все закрыто, никто не пойдет. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница. За пятницу. Да, даже в пятницу все равно мы потеряли общую массу людей. Угу. Люди вообще перестали ходить. То есть ходит, но это очень маленькое. Мы не можем себе сделать вообще ничего с ними. Ну, то есть это поддержание трусов, но все равно они спадут. Рано или поздно они спадут. Пятница не спасла, потому что у нас карантин, карантинные меры до 22:00. Никто в пятницу, пятница 22:00 – это время, когда только все начинается. А у нас уже все заканчивается. И у нас почему-то в 22:01 наступает страх вот, перед ковидом, да, вот, у наших властей. Поэтому непонятно, почему мы сначала до 23 работали, теперь мы до 22 работаем. Что происходит в этот момент, мы не знаем. Ще хотіла б зачепити таку складову, як відповідальність самих відвідувачів і самих людей. Маємо з цього приводу дослідження, точніше, результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». І, власне, от тільки 42% підтримує запровадження жорсткого локдауна, 55% проти. При цьому, коли респондентів запитали про запровадження карантину саме на новорічний період, то більшість, 58%, відповіли, що все ж за такий крок, а проти висловилися 40%. Здавалося б, якщо люди настільки свідомі, і вони, власне, готові йти на такий крок, то епідемія мала б вже поступово вщухати. Ну, тобто, якщо ми дотримуємося то тих самих профілактичних заходів із дезінфекторами, масками, правильно їх носимо, а не виключно на підборідді, то вже поступово це мало б вплинути і на результат, на кількість людей, які хворіють, але поки що ми таку картину не спостерігаємо. Як ви вважаєте, чому? Пані Галино, до вас запитання, тому що ви в темі, ви бачите, хто дотримується, хто ні, і умовно пропорції. Я вже повторюсь, ви зібрали тут контингенти людей, які дотримувались. Я на даному етапі про відвідувачів. Маємо... Не стільки про власників бізнесу, скільки про простих рядових. Я, мабуть, трошечки іншим шляхом пішла. Я за освітою лікар, і я, вибачте, другі б заходи вжила. Той же термоскринінг, якщо для відвідувачів, би проводила б інші заходи. Ну, чомусь були вибрані такі міри. Для закладу так само, вибачте, в чергах стоять громадський транспорт, чекаючи. Я інколи годинами чекаю, щоб доїхати додому. І я б, наприклад, теж би якимось іншими шляхами пішла, тому що, вибачте, цей час втрачається. Я приходжу на роботу і завжди зазначаю. Ну, вже трошечки відрегулювалось пасажирське перевезення в зв'язку з добавленим маршрутом. Дякую, хочу подякувати. Ну, постоять час на вулиці в этот мороз. Але ж, да, переохолодження, і я, мабуть, захворію не на ковід, а на інші захворювання, які будуть сприяти переохолодження організму в зимовий період. Тому що навіть ті ж, коли ми звикли витрачати менше часу, прийшли і вже транспорт і поїхали, то зараз, на жаль, тільки кількість сидячих місць. На те, що як буде, я вже сказала свою думку, що я тут не зовсім, якби, я б трошечки іншими шляхами пішла б і запровадила роботу цих закладів. Тому що все-таки, да, ми встановлений карантин, запровадження посилених протиепідемічних заходів, відповідальність, і в тому числі Держпродспоживслужба притягує до адміністративної відповідальності. Але ж із-за тих, я, користуючись нагодою, хочу подякувати тим, хто не дотримувався, в кавичках. Тому що ті суб'єкти, які не дотримувалися, привели до всіх цих заходів. Те, що там захворюваність зросла, це зрозуміло. Тому що і ті люди, які не дотримувались, не розуміють, і тільки коли через цей пройдеш, не дай Бог, хто в сім'ї захворіє. І що це, які наслідки приводить коронавірус. Тільки тоді починають використовувати засоби захисту, там якось себе захищати. Якщо ти захворів, то
написано «сиди вдома», значить, будь ласка, сидіть вдома. Якби це правило всі дотримувалися, цього б нічого б у нас би не було. Ніяких вихідних днів, ніяких новорічних локдаунів. До речі, чому всі за нього говорять і впевнені, що його будуть вводити, але ще офіційних документів на день нічого немає. Концерт уже вечірній тільки... квартал перенес з 24 декабря. Ну, тут мова йде зараз про дійсно, ну, тобто він буде точно, ми вже розуміємо. Случай. Питання лише, умовно кажучи, ну, і вас по опитуванні, я розумію, чому всі погодились на тому, що хоча хочуть відпочити на новорічні свята, тому вони сказали, так, ми згодні. А те, що як відобразиться на бізнесі, на от, людях, тих, хто працює в закладах, кому буде... Про новорічний локдаун зараз окремо розпитаю. Я, власне, чому заборонено працювати, то це про це, наприклад, я думаю, що ніхто не задумувався. Я, власне, чому вам поставила таке запитання, тому що, ну, чи не вперше я чую про те, що в Кропивницькому все окей, всі дотримуються, ну, більшість, скажімо так. Я не так. говорю, що все окей. Я кожного випуску закликаю дотримуватися наших глядачів профілактичних заходів. І... Певно, вже не перший випуск обурююся тому, що досить безвідповідально ставляться у Кропивницькому до цього. Але, ну, але я рада, якщо ви спостерігаєте якусь позитивну динаміку. Стосовно новорічного локдауну. Коли тільки почали вводити власне карантин вихідного дня, я багато чула не тільки обурювань від підприємців і рестораторів стосовно того, що вихідні – це найбільш вдалий період для роботи, а й стосовно того, що вже б краще ввели повний локдаун або там на якийсь конкретний період, а не ось ці полуміри. Що ви думаєте стосовно новорічного локдауну? Якщо на новорічний період закриють, це допоможе чи ні, як це переживе бізнес і чи переживе він взагалі? Ну, я думаю, что какой-то бизнес точно не переживет, потому что кто-то ждет новогодних праздников фактически год. Ну, для них есть там 8 марта, Новый год и как бы там может быть что-то еще, какие-то праздники. Ну, например, конфети, які зараз будуть продаватися на Новий год, або якісь подарунки. Ну, от розумієте, от в чому справа? Здавалось би, що на Новий рік, в принципі, і так всі вдома сидять. Ні, ніхто вдома не сидить. А корпоративи, да, ресторани, там взагалі виживають, значить, ну, от за декабрь, ми январь просто це мертвий сезон, для і всех, ми кстати, зарабатуємо в декабрі. В декабре зарабатываем, чтобы как-то пережить насичен. Да, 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 январь месяц. У нас точно так же. Мы у нас вообще один корпоратив всего-навсего, и то он под сомнением, скорее всего, может и не быть. Ну, такого. Если у нас даже самое топовое ведущее, а что, почему так сделал? Он топовое ведущее, там, Дима Крендель, то имеет всего несколько заказов на декабрь месяц. Я, до речи, також чула нарекание, что взагалі немає замовлення корпоративу. Понимаете, то что, о чем мы говорим? Ну, если угу. такие ну, заборонено топчики. Заборонено дозвілля. Заборонено дозвілля. А ти про корпоратив розказав тільки що. Я ж не сказав, кого числа. Скажіть, стосовно дати, вона взагалі принципова? Ну, тобто, якби да. ввели локдаун з 1 січня, або, наприклад, аби якщо його введуть там 15 грудня, або 25 грудня, ну, багато варіантів зараз ми бачимо у ЗМІ, чи міняється щось для вас? Звісно, міняється. Да. Ну, добре, якщо 1 січня, я зрозуміла, буде краще. А якщо, наприклад, там 15 чи 25, це якось впливає? Грудня? Так. Ну, звісно, є ще час купити хоч щось. Хоч як-то скупитися людям на праздники. Хто щось заробляє. Вот. А если, ну, я имею в виду 1 числа, а если с 15-го, то все. Да, у нас, например, категория все. Товара есть, которая закупается еще в октябре месяце, чтобы она продавалась в декабре. Она выкладывается на витрины. То как есть мы селедку фактически. То есть это четко новогодние товары, там могут быть какие-то там блестяшки или бумага, там четко... Только новогодняя. Естественно, если мы ее не продаем, она запечатывается, и просто эти деньги запечатаны до следующего года. Они, ну да, но не выбрасываются. Но оно все мертвым грузом лежит. И если там в случае каких-то карантинных мер более тяжелых, магазин закрывается, товара вообще некуда девать. Если же, допустим, этот товар хотя бы дадут возможность до
там, 31 декабря нам доработать, мы его сможем распродать или там, помочь людям упаковать подарки, сделать какие-то там презенты. И то люди сейчас мало покупают. То есть люди эти денежки собрали и хранят, потому что не знают, что дальше делать, и не знают, как выживать в карантин. Соответственно, они лучше потратят эти деньги там, на еду, чем они придут и потратят его на какие-то там подарки или на какую-то ручную работу. И, естественно, когда нам дадут возможность с января уйти на карантин, это чуть проще будет пережить, хотя тоже тяжело. Но будем так говорить, легче, чем если бы это закрыли в декабре. Mm-hmm. Потому что январь для многих сфер бизнеса – это мертвый сезон. Действительно, он один из самых таких худших месяцев. Люди все отгуляли и сидят дома, отдыхают, денежки опять накапливают. А вот эта жировая прослойка действительно она собирается за декабрь месяц. И это, не ну, будет жировой прослойки. Мне кажется, это у 80-90% бизнесов города. Мне вообще интересно, почему, вот, как вы сказали, развод жальные заходы заборонено. Вот у меня день рождения. Дозвилля. Да, я приглашаю тебя на день рождения. Я знаю, что ты не болела коронавирусом. Вот ты не болел, вы не болели, да? Как бы, ну, я, на жаль, хворила. А что на жаль? Я на счастье заболел, поэтому, слава богу, я теперь ничего не боюсь. Вот, и ко мне все приходят, все мои знакомые. Почему мне это нельзя делать? Я понимаю концерт, где приходят какие-то там рокеры, которых я не знаю, вон Семен, например. Я же не знаю, болел он или нет. А так ко мне приходят мои друзья, они отгуляли, там 20 человек, мы все друг друга знаем. В чем проблема вообще, собственно? Ну, допускаю, що ми не можемо передбачити, за яку де ручку дверей ми взялися і підхопили і поширили, до прикладу. Але ну, конкурси, танці, інше, це порушення дистанції різними. Секс, да, все, я согласен. Важлива складова. У нас вже не так багато часу залишилося, але маю ще уточнити такий момент, як допомагає держава і чи допомагає взагалі. Ну, тому що є два законопроекти від президента про допомогу бізнесу і, власне, і про допомогу бізнесу і тим, хто втратив роботу. Наскільки ймовірно, що це спрацює і допоможе, Рома? Чи мені вже не поможе. Ні, ну, а тим, хто втратив роботу? Ну, я хочу сказати, ну, там... А є деньги? Там должны выделить в районе 8 тысяч, по-моему. Кто должен? Ну, государство, якобы. Я так розумію, що це бізнесу, так? Ні, человеку, который потерял работу, да. Ну, при условии, что... Давай, спали свою контору, давай. Ну, ладно. Что ты будешь уволен. Ага, тобто, якщо тебе офіційно звільнили і вказали, що це через... Конечно. Карантинные обмежения. Конечно. Угу. Ну, все всегда подписывают документы об... Все же работают, все официально устроены. Все, по идее, должны нормально получить эти деньги, если их получат. В прошлый карантин мы ничего не получили. Может быть, я такой бестолковый и не создал вот эти условия 5 тысяч... Некоторые получили 5 тысяч гривен. Есть такой человек, один я его знаю. Ну, я тоже несколько. Кто получил 5 тысяч человек. Ну, например, помогает ли мне государство? Я ЕСВ не платил во время карантина. Да? Вот я, как частный предприниматель. А у меня 14 человек сотрудников. Я за них плачу все. Да. Кто мне за эти... Мне лучше бы я платил, а за них с меня денег не брали. Чувствуешь разницу? Мои там 980 гривен и 14 человек, угу, которые у меня работают. Нет, все нормально. Ты можешь не платить, за них плати. И так во всем. Сейчас 8 тысяч якобы должны дать. Наверное, дадут. Отлично. Ну и тоже, это же не просто они взяли и дали, как это говорится. Это надо пройти определенную процедуру. Нет, там очень просто. Там в ДИИ все надо сделать, как говорит Владимир Александрович. Но это пока так говорят. По факту, те, кто получали в прошлый раз какую-то помощь, мы тоже не получали ее, они говорят, что нам надо было пройти определенные этапы. Они не очень простые, их знали только определенные лица, там, или бухгалтера, или кто с этим напрямую связан. Вот. Но мы же обсуждали же когда-то вопрос помощи, что у нас форс-мажор, карантинный форс-мажор. Для того, чтобы получить справку о форс-мажоре, мы должны были подать заявление в торгово-промышленную палату. И вот если мы находились, например, вот в отдельно стоящем здании и могли работать на вынос, мы не попадаем на форс-мажор. Потому что все. Вот если бы, как у Варвары получается, есть в торговом центре, да, она может попасть на форс-мажор, а я нет. То, что у меня нет людей, все закрыто, я не виноват, потому что, ну, все, ты можешь работать на вынос, у тебя есть такая возможность. Это ты не можешь так создать условия.
У нас есть летняя площадка, которая по договору не попадает под, за которую мы платим круглый год. Но она не попадает под форс-мажор. Так в договоре указано. И мы платим за нее круглый год деньги. Ну окей, это когда-то была моя инициатива. Так это все, к этому прийти. Я сейчас как бы пожинаю плоды. Но все равно, зато мы выиграли. Да, есть очень много. И вот так вот это помощь государства. Которая просто предусмотреть невозможно. И, ну... 1300 было, по-моему, за первое только, или за первые и вторые выходные. Где-то читал протокол выписан на таких предприемцев, которые работали на выходной день. И после этого Степанов говорит, что безмістовно. Чувствуете, как нам с ними дружить теперь? Друзі, розумієте, я зазвичай намагаюся завершувати програму на якісь оптимістичні ноті. Та ні, давайте продовжуємо. Але у нас вже не залишилося часу. А мені здається, що щось більш позитивне, ніж гумор, з яким ви підходите карантин, до цих складностей. Інтелектуальний. От це було б здорово. Може бути, коли ведуть інтелектуальний карантин, такі от люди, як Галина. Галина, це правильно? Правильно. Вот. А вона скаже, підскаже, як треба діяти нам. Скажи, ти можеш працювати? Ти молодець. І ще раз підкреслю, що гумор, з яким ви підходите до навіть якихось таких от критичних викликів і ситуацій, викликає повагу. Ми вже маємо завершувати, бо часу не залишилося абсолютно. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і прийшли, за те, що ви тримаєтеся. І бажаю вам ось цей період, який є непростим для нас всіх, але для вас безпосередньо вистояти. І нехай він буде... якомога більш успішним. Не знаю, наскільки це доречно. Да, смішно. Не реагуйте так смішно, скептично, але щиро. Це класна шутка, да. Так, дуже дякую глядачам за увагу. Бережіть себе, дотримуйтеся профілактичних заходів, бо зараз це справді нам усім необхідно. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звати Ірина Романська і побачимось рівно за тиждень.